Всім привіт! Ви на каналі VIABIS.UA, з вами В'ячеслав, і це Metal Hellsinger і сьоме пекло чекає на мене Ахерон. Якщо цікаво, то слово Ахерон грецького походження. Кожного дня можна дізнатися щось новеньке. Можливо, це лише спекуляції, але якби ми поводилися з місцевими крилатими і рогатими створіннями інакше, наша подорож могла би бути не такою суворою. Навіть розділ не допоміг судді. Ми з невідомою були на вершині. Здавалося, ніщо не могло нас втримати. Але вони мали ще один труп в рукаві. Так, я вже думала про це. Та їхній зв'язок надто сильний, що це дуже ослабить мене. Однак я більше не маю вибору. Ім'ям Всевишнього я оголошую закляття відбирання. Отже, суддя мене забрала. Думаю, це мало статися. Насправді, я здивований, що вона чекала так довго. Пам'ятаєте, я вже казав вам, що почав пригадувати, коли ми перемагали втілення судді. Річ в тім, що раніше я був іншим. Можливо, ви вже здогадалися. Ангелом. І я не був якимось ангелом середньої ланки, що перекладає папірці. Ні в якому разі. Я був правицею Всевишнього, співав останню початку часів. Мій спів був інструментом Всевишнього, не судді. Але того, хто бачить і чує, і кому ми возносимо хвалу. Нудно, геш. Я ненавидів кожну пісню, що співав на небесах, окрім однієї. Її пісні. Тієї, що могла змінити все. Отже, мене скинули з небес через невідому. І знаєте, що це далося їм нелегко. Але це окрема історія. Цілу вічність я чекав на неї. Зберігав мовчання. Став ось цим. Здається, я вирішив, що якщо я інструмент, то принаймні я гратиму те, що люблю. І все було б чудово, якби не одна маленька річ. Так, закляття. Суддя мене забрала. Вона хоче дізнатися все, що знаю я. І навіть те, що я навіть не знав, що знаю. О ні, паз! Як же ми без тебе? Це був Ахерон. Деталі шестерні, машинерія прокляття. Вона була там, де треба, але без мене. Так, невідома мала поки що співати соло, але наш зв'язок не розірвався. Це була лише невеличка пауза. О, засідка. Ахерон не завжди був таким жахливим. Колись він був найстаршим пеклом. Ось так. Одним даром X8. Ірофант. Ха-ха-ха.
Де, хто на мене? Оце я вдоло використав. Ось так, підпалили крильця. Повітря стає солоним, всі думки про знищення. Поїзди тут не ходять, тунелі такі темні і глибокі, що з ними ніхто і ніхто ніколи не виходив. Оу, посилення. Тільки його потрібно ще забрати. Ай, дарма. Їх тут не так багато виявилося, щоб ульту застосовувати. А ще хтось буде. Спеціально в такому невеликому просторі розташовують тарана для того, щоб нестримна лють. Закінчилося. Шкода, таку мелодію перериває.
Я перериваю своїми недолугими атаками. Перша смерть. Ну, два сталкери це. Завдання непросте. Сюди вони прийшли по неї, але вона не втекла. Під цим небом будь-який інший дух зламався б, злякався б і повернув назад, але твій дух не зламати. І просто треба було, потрібно йти далі. Підставився. Намагаюсь по голові йому надавати. Ось тобі. То одразу гушити мене надумав. Я думав, уже скоро бос файт. Напевно так і буде. Щось мені підказує, що це сама суддя її втілення. То літають всілякі тут. А ліцензію ти отримав на польоти. Ага. Потрібно вгору було підлітати. Ах, шкода. Тут досить по-тупому просрав життя. Плювота. Де Єропон? Ай, дарма! І себе покуцав? Так, ага, Янгол.
Все. Ні. Все вело до цього моменту. Хаос вертається додому до судді. Я хоч туди біжу. Юанські жорна перемелюють душі в ніщо. Віко двіку. Оу, ще одна арена. Останнє втілення чекає попереду, після цього тільки сама суддя. Я подаю і подаю. Промазав. Так, де в нас лікувальні штуки? А оце вже неприємно. Розуміла, невідомо, наскільки великим було це діло, я не знаю, але вона була близька до того, щоб зробити це. Стати тією, що співає в пеклі. Ну, схоже, нарешті арена босфайту. Невідома. Прийди. Забери свій череп, якщо можеш. І заверши свою пісню, бо я готова. Подивися на колеса долі. Що мені на них дивитися? Мені на них стрибати потрібно. Переміститься кудись.
Де вона, скотиньока ця? О! Колеса долі крутяться не в один бік. У них такий хітбокс цікавий, не зовсім зрозуміло, куди стріляти, так би мовити. Череп твій, твій, тільки він потім стане, все одно моїм. Доля не може піти іншим шляхом. А ну, куди? Сюди. Це небезпечна Звісно, тепер я трошки краще розумію її атаки. Але все одно, вона небезпечна. Цих фаєрболів її ухилятися. Та скучила, скучила. Тільки давай сюди своїх міньйонів, мені потрібно полікуватися. Ой, тільки не плювотку. Та щоб тобі. Так, тоді скотина. А цього я не очікував, що вона йонувала собі на допомогу. Запросить.
сюди. Давай. Підлікувався таки. Близько не дуже до неї підійдеш. Одразу атакує багато проджекторів. І магії, або фаєрболи, або ось ті кров'яні. Атакуючий. Оцей чорт це. Ці моменти, коли вона оглушається, так якось. Це ще не кінець. Отак. Ці шестерні були здолані. Не з першого разу, звісно. Але це мені вдалося. І так був пройдена Херон. Доволі жорстке, я сказав, пекло і випробування було доволі хороше. Що ж, я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає просуванню відео на каналі. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі VIVIS.UA.